Енчантра. Огляд книжечки. Коротко по сюжету. Це сольна книжка про сестру Офелії на ім'я Женев'єва. Женев'єва все дитинство хвилювалася, що її ніхто не розуміє, тому що матір приділяла увагу лише Офелії через те, що вона повинна успадкувати її магічну силу. Тому Офелія сильно хотіла знайти людину, яка зрозуміє, та людина, яка теж все життя була на другому місці. Тому ходить дуже стару переписку з давнім другом своєї матері, і чомусь з їх спілкуванням вона вирішила, що він або його родина якраз поділить її почуття. Тому незадовго до смерті матері Женев'єва починає з ним переписуватися. І вже після смерті вона отримує запрошення з конкретною датою, з конкретною адресою і так далі. Але щось заважає Женев'єві туди піти вчасно, тому вона трошечки вагається, але в результаті вона поїхала в Італію, де її дуже сильно переслідували ворони настільки агресивно, що вона зрозуміла, що це знак, і вона пішла за адресою до того будинку. Приїхавши за потрібною адресою, вона бачить ворота, за якими ніхера нема. Але вона розуміє, що це магія. Подія за подією вона змогла, використовуючи свою силу, пробратися всередину. Але один із жителів цього будинку зробив так, щоб вона з'їбала нахуй. І він її витащив на ту сторону воріт, де вона повинна бути, і залишив її там. Бо вона була в якомусь сенсі в відрубі, тому що вона нахерачилася цих ягід, які були в тому будинку, і в неї був трошечки отруйний приход. Коли вона прокидається, вона трошечки теж не вдупляє, що відбулося, але можна було б подумати, ну, раз щось та її відштовхнуло, треба піти додому, але ні. І Женев'єва знову проходить скрізь ворота того будинку і йде до ганку. Починає стукати, їй відкриває молодий чоловік, симпатичний парубок, каже їй, іди нахуй. Хто б ти не була і нащо ти прийшла сюди, будь ласка, вали нафіг звідси. Звісно ж, Женев'єва не послухала. Тому вона заходить в будинок і дізнається, що там живе сім'я друга її матері, який є фамільяром диявола, і в нього є багато дітей, які є привидами, і через свої пройоби в минулому його діти змушені грати в одну диявольську гру під назвою Енчантра, суть якої буквально це полювання. Тобто у нас є раунд, у нас є мисливець, і тобі треба заховатися, іначе тебе вб'ють. Так як привиди безсмертні, ну їм типу похуй. Але Женев'єва та у нас смертна. І нюанс в тому, що через те, що Енчантра почалася, все, ворота замкнулися, і ти не виберешся, поки не виживеш. І єдиним способом залишити її в живих, це треба було з кимось скооперуватися. А скооперуватися можна лише, якщо у вас є близькі сімейні вузи. Тобто батько цієї родини пропонує, ти вийдеш заміж за такого-то мого сина. Це його, до речі, пропозиція. Ви зможете приймати участь в Енчантрі як пара, і якщо ви виграєте, то мій син може отримати вічну свободу від цієї срані. Женев'єва вахує. Ні, ну а що вона хотіла? Але так чи інакше їй приходиться погодитися. Вона не дуже любить чувака, з яким їй треба одружитися, тому що це саме той чувак, який їй сказав валить нахер з самого початку. Це той же чувак, який виніс її за ворота в перший раз. І в них от такий троп від ворогів до коханців, все очевидно, все банально, але треба ж вижити. І знаючи, що грою керує диявол, то ми знаємо, що дияволи не можуть просто так програти. У них завжди є хитрі лазівки. І тому Женев'єва вирішує прийняти участь, одружитися, допомогти головному герою, його братам, сестрам, щоб вийти з цієї плутанини. Із додаткових нюансів сюжету це те, що вони приймають участь в цій грі, тому що їх батько попросив у диявола допомогти його дружині, яка є теж демоном, вилікуватися від однієї хвороби, яка поражає організм демонів, і вона насправді майже невиліковна, але у нашого демона, який керує грою, звісно ж, є ліки, які діють раз на рік, але коли їх термін дії виходить,
в сім'ї треба грати в гру. Тому Женев'єва вирішила прийняти участь, допомогти навіть в цьому. Плюси і мінуси книжки. З мінусів, насправді, тут не так багато. Перше, що, як і в першій частині, всі романтичні стосунки розвиваються за дуже короткий період. Тиждень плюс-мінус 2-3 дні. Типу, це романтика, це вигадна історія, тут все окей, можна хоч за один день, одружитися, нарожати купу 10 дітей. Але, трошечки кидається в очі мені. І чисто моя суб'єктивна думка, тут гарячі сцени не такі гарячі, як з Офелією і Блеквеллом. Вони тут є, але, не вистачили мені тої іскри, тому я це зарахую як невеличкий недолік до книжки. По плюсу. Тут, як і в першій частині, цікавий, не банальний сюжет. Хоча, на мою думку, опис самої гри, цього полювання, він не був так деталізовано цікавий, як було з фантазмою. Але теж непоганий сюжет, непогана ідея, не щось дуже банальне в романтиці, принаймні мені так здається. Але тут у кожного своя суб'єктивна думка. Далі плюсом є те, що тут стосунки між головними героями комбінують таку золоту середину між різними тропами. Тому що це вимушений шлюб, це від ворогів до коханців, це Грампі and Sunshine, де Грампі вона у більшості випадків. Але у головного героя теж характер, коли він виглядає і хоче виглядати Грампі, але насправді він Sunshine. І тут дуже багато таких атмосферних поведінкових моментів, що балансує в прикольну романтичну атмосферу між ними, що мені дуже сподобалося. Ще один плюс – це кінцівка книжки. Тут неочікувані, не банальні кінцівки, від яких ти трошечки охуєваєш, тому що, все йде так, наче ми отримуємо кінцівку, про яку весь час думаємо. Типу, вони там виграють, вони там обманять і ще якась херня, да? А потім ти доходиш до розділу з кінцівкою, і це абсолютно перевертає все довкола, тому що, неможливо вгадати, чим закінчиться книжки цієї авторки. Щодо кінцівок як мінус, я би віднесла те, що тут є моменти, коли ми хвилюємося за стосунки персонажів на фіналі, вже коли сюжетна лінія більш-менш завершена, і авторка доволі швидко цю напругу вирішує. Це може бути як мінус, це може бути як плюс, але, дійсно, наче авторка доводить до піку, от все, піздець, цікаво, а потім така, на тобі 2 сторінки, все заєбісь. Тут кому як. Кому плюс, кому мінус. Тепер по головним і другорядним героям. Головною героїнею у нас є Женев'єва, сестра Офелія, яку я би описала як просто одну суцільну ходячу проблему. Навіть її псевдочоловік і хлопець називав її не всякими милими прізвиськами, а просто трабл. Тому що вона один суцільний трабл. Мені просто хочеться в якийсь момент спитати, як ти так приймаєш рішення, як ти так робиш оці всі речі, що ти завжди потрапляєш в якусь сраку. Плюсом цієї головної героїні це, по-перше, запальний характер, тобто вона ніколи не дасть себе образити, вона доволі незалежний персонаж за характером, тобто вона не прагне того, щоб її рятував прекрасний принц, хоча, звісно, він її тут буде рятувати, тому що тут є романтична лінія. І ще, що мені додатково сподобалося, це те, що у неї не банальна, точніше, не стереотипна зовнішність, як головної героїні будь-якого романтезі, з яких я читала. Бо зазвичай героїні романтезі у нас юні, дуже стрункі, високі і так далі. Тут вона нагадала мені персонажку із Бріджертонів, яка сама писала ці статті. Вона була чимось схожа зовнішньо на цю персонажку, можливо, там трошки вища, але це додає якогось вайбу, шарму, і мені подобається, коли у нас є небанальні персонажі, які ламають стереотипи краси. Перейдемо до головного чоловічого персонажа. Це Ровін. Він, можливо, не настільки симпатичний, як Блеквелл, на мою суб'єктивну думку, але він теж нічогенький. Тому єдине, що мені хочеться сказати про нього, це I need him biblically. I need him in a way that is concerning to feminism. За характером Ровін намагається виглядати дуже холодним, дуже байдужим, таким буркотуном, злим, таким,
моралі Грей і так далі. Але насправді всередині нього є таке маленьке сонечко, яке буде зігрівати вас своїми промінчиками, тільки якщо ви трошечки доколупаєтесь до того сонечка всередині його душі. Тобто щось доволі стереотипно по характеру таких от персонажів чоловічів, але він доволі милий. Тобто як би він не намагався бути підарасом за характером, грубим і так далі, не виходить у нього. І ти читаєш, і дуже умиляєшся цьому, тому що те, як він в якийсь момент каже, що мені на тебе похуй, мені байдуже, ти просто дружина для того, щоб я вибрався з цієї гри, а потім вони один одного краще пізнають, і він її підтримує, заспокоює, каже такі милі речі, що я просто, не можу. По другорядним персонажам. Тут їх приблизно та сама кількість, як і в Фантазмі, але порівняно з Фантазмою, вони все ж таки грають якусь роль. Тому що це не просто ліві челіки з вулиці, які прийшли на Фантазму, це все ж таки родина Робіна, і вони все ж таки просувають сюжет. Особливо є ті, які доволі гумор додають, є, які додають більш стресу, жіночу дружбу і підтримку, тому так чи інакше вони просувають. Незважаючи на те, що мені насправді не дуже сподобався сам опис гри, тому що, чесно, було нудно. Я думала, що це буде якимось левелами, як було з Фантазми, або ще щось. А це, по факту, було схоже на хованки, просто трошки кожен раз більш зі своїми правилами, але по факту одне і те саме. І, вони просто тікають і ховають і тікаються. Все. І єдине, що додавало, якраз оці персонажі, вони розбавляли цей нудний моментами сюжет ігровий, і вайб гри з цими персонажами досягав приблизно ось такого формату. По гарячим сценам. Як я вже сказала раніше, на мою суб'єктивну думку, тут не було настільки гаряче. Але, враховуючи його ось такий ось характер, де він ні-ні-ні-ні-ні, а потім та-та-та-та, то є моменти і є сцени, в яких ти просто кайфуєш, тому що в якийсь момент він каже, я нікого не пускаю в своє ліжко, і я стояти на колінах, це не в моїй природі, я істота пекла. А потім він просто створює святилище з їхнього власного ліжка. Тому тут є моментики, за які вам буде приємно. Хоча я б не поставила цим гарячим сценам 10 з 10, але насолодитися є чим, я вам обіцяю. Be specific. I need you to taste me, she told him, the sultry voice coming from her lips nearly unrecognizable to her own ears. I need to feel you worship me. He smirked. I'm a creature of hell. Worshipping is not usually in my nature. Then he lowered himself between her legs and flicked his tongue out to taste her. But for whatever time you remain in my bed, I will make it your shrine. Fuck! По фіналу та кінцівки книжки. Перше, як я вже казала в огляді Фантазми, книжки будуть ще в цьому всесвіті. Авторка буде щось писати. І по кінцівки Енчантри зрозуміло, що там, ще не одна книжка буде. Вони закінчили арку Женів'єви і Ровіна, але залишили багато відкритих питань. Вони не піздець, які дуже цікаві, що ти прям піздець чекаєш оцю продовження, але ти і не відмовляєшся дізнатися, в чому ж там прикол. Тому мені подобається, що авторка залишає незакриті питання, щоб мати, джерело на подумати. І порівняно, можливо, з Фантазмою, тут фінал їх романтичних стосунків був більш романтично-ванільний. Він мене не змусив прослізитися, але це було доволі мило. Тому що, якщо за Офелію і Блеквелла я більше просто хвилювалася, щоб читаю, щоб точно запевнитися, що все заєбісь, то тут і так було очевидно, що все заєбісь, але воно прям
іншого за характером було. І це було доволі мило. I was enchanted to meet you. Please don't be in love with someone else. Please don't have somebody. І як я вже сказала, це суб'єктивний плюс для когось, а для когось мінус. Фінал завершення романтичних стосунків, коли у нас є якась нерозкрита невідомість їх стосунків, якийсь такий стресовий фактор, авторка дуже швидко це вирішує. Буквально від 1 до 3 розділів, але ці розділи настільки маленькі, що дуже швидко читається і дуже сильно задовільняється оця наша тривожність щодо їх стосунків. І для мене особисто це плюс, тому що я б не хотіла ще 300 сторінок читати, як, вони воз'єднуються. Нахуй воно мені надо. Я для цього романи можу почитати. Тому, в цілому, я би поставила ці книжки десь 7-8 з 10. Як романтезі, воно непогане, але минула книжка все ж таки на голову вище і все ж таки цікавіше. Я не скажу, що це прям дуже нудно, що це взагалі не романтично і не цікаво. Ні, це цікаво, романтично, моментами гаряче. Але от у мене немає такої прив'язаності до стосунків Женев'єви і Ровіна, як було до Офелії Блеквелла. Тому оцінка така. На цьому, я думаю, все. До нових книжок.